Федерико Гарсія Лорка Балада про чорну тугу. Клюють півні темний обрій. Ніяк сонця не знаходять. Самотина горова із гори крутої сходить. Пахне кіньми і тінями, її тіло лите з бронзи. Груди два курні ковадла, круглим жалем тужать, стогнуть. Самотино. Що шукаєш, чом блукаєш самотою? Чом блукаю, сама знаю, що тобі до мого болю. Я шукаю в цьому краї саму себе свою долю. Самотино, моє горе, коли кінь закусить повід, заженеться згону в море, буйна хвиля його втопить. Не кажи мені про море, проростає туга чорна. На оливковій землі під зелений шепіт гомін. Ти скажи, яка ж то туга, яка мука невгамовна, Що з очей тобі сльозить, гіркота терпка лимонна? Мечусь дома, як причинна, стою тугою жалькою Волочаться долі коси і по кухні й по алькову. Все на мені стої туги, Гагатом чорним холоне, Ой льолі ж мої лянії, Ой, макове моє луно, самотино, вмийся, біло, непочатою водою, собі, серце, заспокой, може, знайдеш свою долю.